Якщо з собакою не займатися, не робити, не показувати і не пояснювати її поведінку, так як і дитина, вона буде свою поведінку вибирати і буде робити так, як їй краще це робити. В природі нема пустоти такої, хтось має бути вожаком. І якщо ваша сім'я для собаки, наша сім'я, будемо казати, це стая. І якщо в цій стаї немає вожака, то навіть попугаї починають нагліти.